а тайландці готуються до зустрічі Нового року і розписують слонів. Традиційно напередодні свята, яке відбудеться в ніч проти 13 квітня, влаштовують фестиваль води. Розмальованих слонів виводять на вулиці міст, вони розпилюють воду хоботами, а люди обливають одне одного. У ці дні тайландці відвідують своїх родичів і теж їх щедро поливають. Так змивають усе погане, що сталося в минулому році. До свята долучаються і туристи, що приїздять з усього світу. Новий рік або ж Сонгкран відзначатимуть 3 дні. Це державні вихідні.